Брат тут прочитає місце записане в 4 Księдзе Мойжешовій. Брат тут прочитає прочитане місце в 4 книги Мойсея. 22 розділ і від 21 версету. Балаам став поутру, осідлав ослівцю свою і пішов з князями моавіцькими. І господарював гнів Господній за те, що він пішов. І став ангел препятствовать на дорогі, щоб... И стал ангел препятствовать на дороге, чтобы воспрепятствовать ему. Он ехал на ослице своей, и с ним двое слуг его. И увидел ослица ангела Господня, стоящего на дороге с обнаженным мечом в руке, и своротила ослица с дороги и пошла на поле. Я так ще застановлялся над тим місцем, як воно має велике значення. Я так задумався над цим місцем, яке воно має велике значення. Був пророк Божий. Був пророк Господній. Чоловік у відкритих очах і відкритих ушах. Чоловік з відкритим оком і відкритими вухами. Той, який слухав голос Божий. Той, який чув голос Божий. І той, який проклинав народ, то той був проклятий. І той, який міг проклясти народ, і він був проклятий. А той народ благословив, той був благословений. І який народ благословив, той народ буде благословений. І він удався в певну дорогу. Він пішов певну дорогу. І... Перший раз ще пита Бога, чи він має йти з тими князями. І перший раз він питається Господа, чи я маю йти з тими князями. І Бог му дає відповідь, що не маєш з ними йти. І Господь дає відповідь, ти не маєш з ними йти. Але він мимо то дуже хотів, поневаж він звернув свій взрок на заплату, яку вони принесли. Але він, не дивлячись на це, дуже хотів, тому що він звернув свій зір на ту заплату, яку вони дають йому. І коли він удався тим дорогом. І коли він пішов цією дорогою. То ми читаємо, що ангел панський став як його противник. І ми читаємо, що ангел Господній став як його противник. І той, який бачив. І той, який бачив. Нагле не зауважив ангела панського. Тут вони раптом не зауважили того ангела Господня. Аж хотів би ще запитати Білеамі. Аж хотілося запитати Білеам. На що ти звертаєш свою увагу? На що ти зараз звертаєш свою увагу? Чи блиск того світу так засліпив твої очі? Чи блиск того світу засліпив тобі очі? Бо є написане. Бо є написано. Що він умилував заплату за чинення правди. Бо він полюбив цю зарплату за ці неправильні дії. І він так дуже на те, тому заплату звернув увагу. Бо він так дуже сильно звернув увагу на цю заплату. Що він навіть не зауважив, що ангел панський став вже як його противник. Що він навіть не зауважив, що ангел Господній став як його противник. І той ангел Божий мав меч в руці своїй. І той ангел Господній мав меча в руці своїй. І він щораз більше приближався до того ангела. І він щораз ближче підходив до цього ангела. І вже невеле бракувало, щоб втратив своє життя. І ще трохи, і вже йому мало бракувало, щоб втратити своє життя. І нагле звіже бачить того ангела. І тут цей звір побачив ангела. І та ослиця сходила з дороги. І ця ослиця сходила з дороги. Вона робила все, щоб Білеам заховав своє життя. І вона робила все, аби Балаам зберіг своє життя. Білеам їм за то бив. Балаам їм за це бив. Але не було поводу. Але не було на це причини. Але він вже не бачив, який є повод, що та ослиця його не слухає. Але він вже не знав, яка є причина того, що ослиця його не слухає. Поневаж його взрок був звернений на щось інше, ніж повинно. Тому що його зір був звернений на щось інакше, як було треба. А та ослиця, вона продовжала йому життя. Ця ослиця, вона продовжила йому життя. Я припоминав собі ситуацію з моєго життя. Я пригадую собі ситуацію з моєго життя. Не так давно мав таку ситуацію. Не так давно мав таку ситуацію. Був на певній праці. Був я на роботі. І там зрзали ми такий камінь. І ми там кидали такий камінь. І було ще двох інших працівників опроч мене. І було ще двох працівників разом з ним, крім мене. І віче, я так тільки приїхав допомогти. Я тільки приїхав так допомогти. І мені навіть не прийшли мислі на мисль, що такі люди можуть просити. І мені навіть не прийшло на думку, що такі люди можуть просити. І один з них має до мене таку просьбу. І один з них має до мене таку просьбу. Чи міг би поїхати мені до склепу? Чи ти міг би поїхати до магазину? Я кажу, нема проблему, мам авто, вийде і поїде. Я кажу, немає проблем, я можу сідаю в машину і їду. А він каже, то дуже добре, то куп мені два пива. І він каже, то дуже добре, то купи мені два пива.
Ведь у меня аж ренцы упадли. Знаете, мне аж руки упали. Я мисля, як тут відмовити? І я думаю, ну як тут відмовити? Ну ж повідомили, що поїде. Я вже сказав, що поїду. А мені дуже тяжко приходить відмовляння. А мені дуже тяжко приходить це відмовлення. Той чоловік дав мені пінянзи, я сяду в самохід. Той чоловік мені дає гроші, я сідаю в машину. І я поїхав. Я поїхав. І моє серце дуже виразно слышить то, що Дух Божий припоміна. І моє серце дуже так виразно чує те, що Дух Святий мені пригадує. Якщо чоловік чинить щось вбрев своєму сумлінню. Якщо чоловік щось чинить поперек своєму сумлінні. То заслугує на потемпіння в очах Божих. То заслуговує на кару в очах Господніх. І я говорю, Боже, ти пробач мені, що я йому то куплю. Я кажу, Господи, ти прости мені, що я йому це куплю. І наступний Дух Святий починає припомінати мені пророцтва і об'явлення. І Дух Святий починає мені пригадувати пророцтва і об'явлення. І припомняло мені ще одне з пророцтв. І пригадалося мені з одне з пророцтв. Де Бог до мене промовив такими словами. Де Господь до мене промовив такими словами. Же небо буде чуйне, уважне. Небо буде уважне. І буде патрило, як ти пуйдеш. І буде дивитися, як ти зробиш. І або буде ті благословити. І або буде тебе благословляти. Або затримає твій зрост. Або затримає твій зріст. Я так ще застановивим. Я так собі задумався. А якщо то та видавало би ще дробна справа. Якщо це та дрібна справа. Якщо вона би мала затримати благословенство в моїм житті. Якщо б вона мала затримати моє благословення в житті. То чи варто? То чи варто? Я зараз вольніше і вольніше починаю їхати тим самоходом. Я зараз помаліше почав їхати цією машиною. І Бог починає мені припоминати певну ситуацію. І Бог починає мені пригадувати певну ситуацію. Я почав ще молитись, бо до праці, до якої їздив. Я почав молитися, бо до роботи, якої я їздив. Там на в тим бусі таким продавали пиво. В цьому бусі завжди продавали пиво. Я так просив Бога, щоб він якось ту ситуацію розв'язав, аби я не мусив своїми руками ні подавати, ані ні робити. Я так молився і казав, Господи, щоб Бог мені допоміг, щоб я своїми руками нічого не міг допомагати і нічого там робити в цьому, передавати. Я так зносив свій голос молитви до неба. Я так підносив свій голос молитви до неба. Я навіть не звернув уваги. Я навіть не звернув уваги. На таку ситуацію, яка зайшла. На ту ситуацію, яка прийшла. Прийшла охорона до власника того буса. Прийшла охорона до цього власника цього бусу. А він працював разом зі мною. А він працював разом зі мною. І окрім того, ще був керівцем буса. І крім того, був ще шофером цього автобуса. І його праві вижучили з праці за те, що він продавав пиво на терені закладу. Його почти вигнали з роботи тільки за те, що він продавав пиво на місці цієї праці. І цілковіче та справа ще розв'язала. І повністю та справа розв'язалася. Дня дійшого там ніч не спродаю в тим бусі. І сьогодні вже там нічого не продається в цьому автобусі. І Бог починає мені припомінати, ти молилася і просилася там справи. І Господь починає мені пригадувати, ти молився і просив про цю справу. А яким дорогом ти раз поїхалиш? А якою дорогою ти зараз поїхав? І я почав вимовляти собі, але прежеж я на силу їм не буду того лав до уст. Але я починаю собі так мовляти, але ж я ж на силу не буду це вливати йому до рота. А знову приходять мені мислі. І знову приходять мені мислі. А якщо ти бачиш, що на веселах є алкоголь. А якщо ти бачиш, що на весіллях є алкоголь. То ти мовиш, що то є зле. То ти говориш, що то є погано. А прежеж там теж ніхто нікому не вливає. Але ще там ж теж ніхто нікому не вливає. І вече я припомняю собі ситуацію Білеама. І знаєте, я собі згадав ситуацію Білеама. Що він удався тим дорогом, яка не подобалася Богу. Що він пішов цією дорогою, яка не подобалась Господу. Але Бог все робив, щоб його з цієї дороги завручити. Але його Бог все робив, щоб завернути його з цієї дороги. Бо на кінці тієї дороги була смерть. Бо на кінці тієї дороги була смерть. І якби не та ослиця. І якби не ця ослиця. То він уж би не жив о віле вчасні. То він би не жив вже набагато раніше. Але Бог хотів запобігти цьому поступкові пророка. Але Бог хотів запобігти цьому поступку від цього пророка.
І ми читаємо, що там ще діяло. І ми читаємо, що там робилося. І віче, я затримався цілковіче моїм самоходом. І знаєте, я затримався повністю в моїй машині. Я розплакався в своїм серці. Я розплакався в своєму серці. І завручивим. І повернув назад. Отставим самохід. Поставимо машину. Іде до того чоловіка, віддає йому пінянці. Іде до цієї людини і віддає йому ці гроші. Я говорю, прости мені. Направда, хотів він чи то купиш. Дійсно, хотів тобі це купити. Але сумління мені не дозволяло. Але совість мені не дозволяє. Я вже зробив би щось злого. Я знаю, що я би зробив щось погане. Він мовить, що він то розуміє. Він говорить, я це розумію. І та справа ще розв'язала. І ця справа розв'язалася. Я так був вдячний моєму Богу. Я так був вдячний моєму Богу. Що він почав припомінати мені фрагменти Слова Божого. Що він почав мені пригадувати Слово Божого. Що він припомінав через свого духа. Що він почав... Через свого духа. Що він проговорював через свого духа. І аби мене завернути з цієї дороги. Аби мене завернути з цієї дороги. Дорогі браті і дорога сестра, яка єсть на тим місці. Дорогі браті, дорога сестра, які є на цьому місці. Дійсно було так уж вєле мовлене і казань, і слова пророчого. Сьогодні було так багато говорено і пророцтв, і слова Божого. І би ще хотів вас запитати, народе Боже, чому ти не слухаєш того, що Дух мовить до збору? І хочеться запитати, народ Боже, чому ти не слухаєш те, що Дух говорить до тебе? Дlaczego чоловік не слухає голосу Божого? Чого чоловік не слухає голосу Божого? Dlaczego не бачить того, що Бог хоче, щоб чоловік бачив? Чого чоловік не бачить те, що хоче Бог бачити? Dlatego, że Bileam zwrócił swoją uwagę na zapłatę, a nie na to, co jest miłe przed Bogiem. To, że Bileam zwrócił swoją uwagę na zapłatę, ale na to, co było miłe dla Gospoda. I tak samo w naszym życiu. Czemu my nie widzimy? Ponieważ my nie patrzymy tak, jak powinniśmy patrzeć. I tak samo w naszym życiu. Czemu my nie patrzymy? То, що ми не дивимося так, як потрібно бути. Диби ми патрили на те, що міле перед обличчям Божим. О, якби ми дивилися на те, що має бути, що миле для Господа. То й Бог би нам відкривав зараз більше. То Бог би нам відкривав зараз більше. І ми б розуміли, як маємо йти. І ми б розуміли, як маємо йти. Але чи ти дійсно слухаєш голос Божий? Але ти чи сьогодні слухаєш голос Божий? Чи стукає серце твоє? Який стукає серце твоє? Чи ти слухаєш то, що Дух мовить до збору? Чи ти чуєш те, що Дух говорить до церкви? Може, прийшовиш на то місце і бачиш. Чи ти, може, прийшов на це місце і дивишся? І навіть не віриш, що чи ще цоколвік змінить в твоїм житті. І навіть не віриш, що що-небудь зміниться в твоєму житті. А Бог мовить, що його крев не втратила на моці. Але Господь говорить, що його кров не втратила свої сили. Але якщо ми прийдемо під Криш Голготи. І що ми прийдемо під Голговський хрест. То він очистить. То він очистить. І він покаже, як належить іти. І він покаже, як ми маємо, як іти. Он потім, я не заставлю вас сиротами. Він говорить, я не оставлю вас сиротами. Але я пошлю Духа Святого. Я пошлю Духа Святого. І він дійсно припомина. Він сьогодні нам пригадує. Він дійсно стукає в серця. Він сьогодні стукає в серця. Тільки чи ми слухаємо то? І чи ми слухаємо це? І чи ми хочемо дати відповідь на той голос? І чи ми хочемо дати відповідь на цей голос? Я припоминаю собі, коли у нас збоже. Я собі пригадую, коли в нас в церкві. Я зложив то свідоцтво, як Бог завернув мене з тієї дороги. Я розказав, що це свідчення, як Бог завернув мене з дороги. А потім ж на божинство ще закінчало. І зібрання вже кінчалося. Юж мала бути остання молитва. Вже мала бути остання молитва. Наве стає один брат. Тут стає один брат. І ви чекайте, я мушу ще щось повідати. І говорить, почекайте, я маю ще щось сказати. Он вийшов там навпрут. Він вийшов там наперед. Повім, забужив порядок, який всі мислили, що буде. І він говорить, я може порушити цей порядок, який думали, що має бути так. Але його серце було порушене. Але його серце було зворушене. І він мовить, браття і сестри. Він говорить, браття і сестри. 16 років тому Бог уволнив мене з алкоголізму. І говорить, браття і сестри, 16 років тому Бог мене звільнив від алкоголю. І на початку я твердо відмовляв. І на початку я твердо відмовляв. Коли мене просили, щоб я купив алкоголь. І коли мене просили, щоб я купив алкоголь. Мов, але дійсно я услышав, як Бог мене напоміна. І я сьогодні почув, як Господь мене сьогодні нагадує мені. За то, що я перестав чинити так, як на початку моєї дороги. Що я перестав чинити так, як чинив на початку своєї дороги. І що я алкоголіком ходив по алкоголь. Що я алкоголіком ходив по алкоголь.
І прошу, мучіться за мною. І говорить, моліться за мене. Браті і сестри, ми часто переживаємо різні ситуації в житті. Браті і сестри, ми часто переживаємо різні ситуації в нашому житті. Але так важне питання стоїть, чому вони на нас приходять? Але так важна ситуація стоїть для нас, чого вони приходять в наше життя? Чи за кари? Чи за якусь кару? Чи може, щоб іншим послужити пізній, як навіть свідоцтво? Чи може для других послужити як свідчення? На того, аби ми хотіли ходити дорогою Божою. Ми би хотіли ходити дорогою Божою. І тими дорогами, в яких Бог мав подобання. І тими дорогами, якими Господь їх подобав. І де Він благословить свого чоловіка на своїй дорозі. І де Він благословляє свого чоловіка на своїй дорозі. Амінь. Темря воскрес, нам було так страшно. Я йду за Ісусом, світильник він мій. Він моя надія, моє все життя. Бо ж темря воскрес, я йду за Христом, мене він веде. Він моя надія, моє все життя. Бо ж темря воскрес, я йду за Христом, мене він веде. Ісус сам сказав, я світло для світу, хто за мною йде, життя він знайде. За ним іду я, небесну країну, бо ж темря воскрес, я йду за Христом, мене він веде. За ним іду я, небесну країну, бо ж темря воскрес, я йду за Христом, мене він веде. Коли я війду обіцяну землю, всі сльози обідре Спаситель мені. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, бо слава йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, бо слава йому. Тоді я побачу лице Ісуса, скінчиться мій шлях тут на цій землі, бо слава йому. Брати і сестри, Господь каже, слово моє, як дощ і сніг, не возвращається, чуєте, даремно. Коли Бог говорить, то я знаю, що на цьому місці таких є багато, які теж кажуть, ну я сам не п'ю, але комусь приносять, чи то цигарки, чи ще щось інше. Є такі чи ні? Ану, опустіть голову. Це буде ісповідь, опустіть голову, закрийте очі, схиліть голови. Схиліть голови, закрийте очі, всіх прошу. Хто в тому винуватий? Підніміть руку, підніміть і опустіть. Є, ще, піднімайте, бачу, є такі. То Господь каже, запам'ятайте, написано, чого собі не бажаєш, то що? Другим не можна. У нас сьогодні є много гостей з Росії, з Білорусі. Хто з Росії є? Підніміть руки, з Росії. А много. Слава Богу. А ще слово буде говорити у нас, є один брат Петр з Москви, єпископ церкви, пусть Бог благословить.
Дорогие братья и сестры, слава Господу! Что Бог даровал нам милость сегодня быть на этом месте, слушать Его Слово и прославить Его, как и сердце каждого из нас. Оно горит желанием, чтобы прославлено было имя Господа нашего Иисуса Христа. Апостол Павел к евреям пишет 13 главой 8 стихом: «Иисус Христос вчера, сегодня и вовеки тот же». Аллилуйя! Слава Ему! Как приятно, друзья, когда слыша об Иисусе Христе, который в свое время коснулся и нашего сердца, и мы пошли за Ним, и Он повел нас путем, мы жизнь свою верили в Его руки. Слава Ему! Мне припоминается, один брат говорит, в одном месте, когда была евангелизация, всех попросили, приведите, попросите, кто есть родственники, приведите их на богослужение. И вот сестра, которая имела неверующего мужа, она говорит ему: пойдем на богослужение, послушай Слово Божье. А он говорит: да что я пойду, в деревне меня все знают, я председатель сельсовета. Она говорит ему: пойдем, у тебя же тоже живая душа, тебе нужно спасение, тебе нужен Иисус. И вот он пришел на это богослужение, и когда послушал проповедь Евангелию, эту благую весть, что соделал Иисус, что Он дает спасение каждому, кто приемлет Его верою. И когда кончилось собрание, говорит брат: у меня есть одно Евангелие, кто желает, пожалуйста, возьмите. Выходит этот брат, выходит этот председатель сельсовета, у него не было одной руки, инвалид он был войны, и взял это Евангелие, а ему брат говорит: ну, что ты скажешь, что ты скажешь? А он взял это Евангелие и сказал: да здравствует Господь! Аллилуйя! Брат говорит: аминь! Вот так, по-своему, сегодня каждый из нас, я думаю, благодарен Богу. И если здесь есть председатель сельсовета, или еще кто-то, который сегодня первый раз пришел на это служение, то сегодня Господь и твоему сердцу хочет открыть это спасение, дать это милость прощения, и сердце твое со всеми нами скажет: аллилуйя, слава Богу. Почему? Потому что Господь разными путями ведет каждого. И брат говорит: но потом, когда я приехал в это селение, у него это Евангелие, и он уже проповедует всем и говорит: аллилуйя, слава Богу. Господь вчера, сегодня и вовеки тот же. Аминь. Слава Ему. Друзья дорогие, когда я был в Израиле и вышел с гостиницы, смотрю, русская речь, мне как-то сразу потянулась к этому человеку, и я подошел к нему и говорю: скажите, пожалуйста, в Торе написано, Моисей говорил, что из братьев, как меня, воздвигнет вам Господь Бог пророка, его слушайте. Я прошу вас, скажите, пришел ли тот пророк или нет? Он говорит: нет, и пошел от меня. Да, друзья, пришел к своим, и свои его что? Не приняли. Друзья дорогие, оказывается, я недавно слышал, в 1947 году Синедрион снова собирался решать вопрос, этот ли Мессия или нет. И когда рассматривали этот вопрос, сказали: нет, этот ложный Мессия. Они не узнали его. Но сегодня тот Иисус, о котором сказал Иисус Христос вчера, сегодня и вовеки тот же. И когда мы пошли за Ним, мы верили Ему свою жизнь. Когда ты был молодым, ты отдал сердце. Я помню, когда Господь 20 лет коснулся моего сердца, я сказал: Иисус, а теперь я отдаю тебе свое сердце, возьми. Аллилуйя! И я обрел, как и все мы, это спасение. И Господь повел. И думаю: Господи, ну вот отпуск будет. Куда потратить этот отпуск? Как многие сегодня стараются взять отпуск и куда-то уехать. И куда уехать?
Ну, на море, там же лучше, и все можно поправить. Я никого не осуждаю, но мое сердце как-то не жило этим. Думаю, поеду по церквам. Это так было приятно, видеть народ Господний, который славит Господа, и в Духе Святом воздавать Ему славу. Аллилуйя! Слава Богу! И вот однажды, когда я приехал в станицу Ленинградского Краснодарского края, побыл там с народом Божьим, думаю, как они любят Тебя, Господи! Вечером собираются, днем на поле работают, а вечером пришли на богослужение. Это так радовало сердце мое. И когда я там немножечко побыл, думаю, дальше ж надо ехать. И когда мы с братом поехали за билетом, купили билет, возвращаемся. И, я ехал на мотоцикле, и, вы знаете, сзади сидел, и нам дорогу переграждает машина, и мы в «Жигули», можно сказать, лоб в лоб встречаемся. Это мгновение, друзья. И, конечно, там был асфальт, шлема на мне не было, и я упал с мотоцикла. И вы знаете, братья и сестры, такое было мягкое падение, такое было славное падение, такой мир Божий наполнил мое сердце. Я никогда больше не ощущал такого мира Божия, когда открыл глаза. Нет, я сознание не терял. И первая мысль, которая пришла в мое сердце, Господи, мне сегодня надо будет быть в собрании. И когда я встал, я посмотрел, все цело. Все цело. Ни царапины, только немножко потертые брюки. И все, ни царапины. Я ж думаю, Господи, вот мое падение, вот асфальт. Это не мягкая постель. Но я не видел ангела, не буду говорить. Но знаю, что ангел меня положил. Слава Богу. И когда я приехал в Мариуполь, стали на молитву, Дух Святой открывает через сосуд и говорит, «Сын мой, если бы не я, не было бы тебя в живых». Аллилуйя! Слава Богу! Как Бог многим сохранил жизнь, стоящим на этом месте. И мы сегодня должны вспомнить и сказать, «Господи, как много милостей Ты являл мне в жизни». Аллилуйя! Слава Богу! Но я хочу похвалиться не только этой милостью, но написано, хвалимся и скорбями. Аллилуйя! Слава Богу! И вот проходит время, и однажды, когда я пошел на работу, рано утром встал, помолился, ничего не предвозвещало, сердце было радостно и на работе. И вот когда я пилил болгаркою, этот диск застрял в дереве, я дернул его и выдернул, и он выпал из рук моих, эта болгарка, и она у меня здесь вот, ну, можно сказать, в фуфайке, зацепился диском и гудит. Если бы не это, конечно, оно меня бы отрезало, может, горло, все. И я в таком состоянии спрыгнул с лесов и сломал позвоночник. Это было тоже испытанием веры, слава Богу. И пришлось много лежать и смотреть в небо святое. И многое переосмыслил, многое пересмотрел. И что я принял и сказал, Господи, теперь помоги мне жизнь проводить тихо. Аллилуйя. Как в свое время Езекия, который заболел смертельно и возносил молитву и говорил, Господи, Ты знаешь, что я ходил с преданным сердцем Тебе и делал угодное в очах Твоих. Да, он пересмотрел в том свете, которым Господь его освещал. Но когда он лежал на одре болезни, и Бог его исцелил, он сказал, а теперь жизнь буду проводить тихо, помня горесть души своей, ибо в этом жизнь Духа моего. Аллилуйя, слава Богу, чтобы нам жить сегодня для Бога, чтобы нести силу Божью, чтобы она пребывала, нам нужно проводить жизнь тихо. Аллилуйя. И когда много пришлось лежать на постели, и вот однажды, когда не было в доме никого,
Я спустился с постели, потому что ходить было нельзя, и катался так по комнате. И когда я подкатился к зеркалу, посмотрел себя, вы знаете, кто мне проговорил? Сатана первый проговорил. И он сказал: ты что, посмотри на себя, дослужился, ты юность отдал Иисусу, ты все для Иисуса, а что он сделал с тобою? Я посмотрел и сказал: отойди от меня, сатана! Аллилуйя, слава тебе, Господь! Потому что мы должны благодарить Бога не за все то, что Он дает, но и когда отнимает сердце твое и мое, оно должно дышать верою, оно должно дышать благодарностью Господу. Поэтому и сам Господь, проходя этим путем, Он за все благодарил и говорил: ты святой, живешь среди славословия Израиля. Аллилуйя, слава Богу. Поэтому, братья и сестры, сегодня Господь, Он хочет сегодня вести народ на гору. Он в свое время взял Петра, Иакова и Иоанна и возвел на гору высокую, и там преобразился. И там явилась слава Божия, и был голос с неба. Аллилуйя! Братья и сестры, Он сегодня Господь, Он сегодня выберет из народа своего, Он сегодня посмотрит и скажет: пойдешь со мною, аллилуйя! Но если Господь пойдет впереди тебя, Он даст силы тебе все перенести и пройти всякую долину, как сказано, переходя долину плача, дождь покрывал благословение, и переходя из силы из долины в долину, мы видим, переходя из силы в силу. Да, сегодня церкви Господней нужна сила, сегодня нужна благодать, и Он многих из нас, аллилуйя Иисусу, возьмет и скажет: пойдем за мною, и поведет тебя и меня в гору. И хотя трудно будет идти, тяжело, но знай, что этим путем ведет тебя Господь. Аллилуйя! И когда Он проведет тебя этой долиною, когда пройдет эта мера, которую Он определит тебе, и мне в свое время сказать: Господь, мера пройдет над тобою. Аллилуйя! И сегодня Господь дал мне милость, я стою, я хожу, я работаю, хотя и имея жало, аллилуйя, слава Богу, который сказал: до времени, слава Господу. И сегодня много есть утомленного народа, изнемогшего народа, орфаны коменами, и на этом месте, но Господь говорит твоему сердцу: я не оставлю тебя, я не покину тебя, я держу тебя за правую руку, и потому пройдешь немного, аминь, аллилуйя, и сила Духа Святого, она сойдет с неба. Слово Господне, оно коснется тебя, оно исцелит тебя. И сегодня время благоприятное. Аминь, аллилуйя. И на этом месте Господь завершит великую работу, аминь, в душе и в духе, и в плоти твоей. Аминь, аллилуйя. Потому что есть милость, и Господь дал эти чувствования. И сегодня я сострадаю немощным, больным, орфаны комен. Аминь, аллилуйя. И поэтому молитва сегодня церкви народа Божьего. Аминь, аллилуйя, за всех нас. Да благословит нас Господь и да явит милость сегодня каждому на этом месте. Аминь. Аминь. Слава Богу, брати, сестри, церкви Ісуса Христа. Ми сьогодні також багато мали духовної їжі, але вона необхідна нам для нашого духовного зростання. Ми сьогодні чули голос Божий через Дух Святий і через Слово, яке брати нам нагадували, і як це важливо не тільки слухати, але приймати в наше серце і виконувати у нашому житті. Я хочу звернути увагу на одне місце із Слова Божого, яке говорить про важливість того, що необхідно нам в нашому житті. Апостол Павло в свій час до Римлянської церкви записав такі слова, 14 розділ, 17 вірш. Ібо царство Божє не піща і питьє, но праведність і мир і радість во Святому Духі. Я хотів би сьогодні звернути нашу увагу для себе і кожного із вас на одну із складових того, про що сказав апостол Павло, що таке царство Боже. Це мир. Сьогодні люди багато говорять про мир. Сьогодні люди шукають, як був би мир між країнами, але я хотів би не про цей мир говорити. Сьогодні Бог дарує нам мир, благополуччя, мирне тихе небо,
але я хотів би звернути нашу увагу на той мир, який має бути в нашому житті, в нашому серці. Це так сьогодні необхідно, це так сьогодні важливо, і сьогодні Духом Святим було сказано про мир, який необхідний церкві християнам. Тому, що як буде мир в серці, буде мир в сім'ї. Як буде мир в сім'ї, буде мир в церкві. А це сьогодні так важливо і необхідно. І тому моє побажання словами також апостола Павла, який в свій час записав до церкви Фесалонікійської в другому посланні, в третьому розділі, записав 16-м віршем. «Сам же Господь міра, да дасть вам мир всегда во всем. Господь со всеми вами». Важливі слова, на мій погляд. Тому що каже апостол Павло, що сам Господь, Він є Господь міра. І Він дасть вам мир, каже, всегда і во всем. Тільки що необхідно і важливо, і таке побажання Господь со всеми вами. Ми знаємо із Старого Завіту, коли читаємо історію про Йосипа, коли в його житті були різні ситуації, але тоді, коли Йосип був з Богом і Бог був з ним, в нього був мир в серці. Брати продали, а в нього мир в серці. В тюрму посадили, а в нього мир в серці. Прийшли до нього ті брати, які в свій час його продали. Ну і вже навіть після смерті батька кажуть, що батько казав, щоб ти простив. А що він сказав? А я боюсь Бога. І не в одному місці написано, і тоді, коли Йосип в тюрмі був, і тоді, коли брати продали, і коли були різні життєві ситуації, і написано про те, що Господь був з Йосипом. Чому? Тому що Йосипа серце було направлено і віддане для Господа. Дорогі брати, сестри, християни, нехай мир Божий наповняє кожне серце, нехай його мир перебуває в нашому серці, в сім'ї, в церкві народу Господнього. Це є неотємлемою частю, необхідною для того, щоб нам мати Царство Боже, життя з нашим Господом. Христос сказав, що Царство Боже внутрі вас є. А апостол Павло, можна сказати, розшифрував, що є таке Царство Боже. Це праведність, це мир, це радість в Святому Дусі. І тому нехай мир Божий наповняє кожне серце, нехай його благословіння перебуває з вами. Господь со всіми вами. Амінь. Я бачу крізь сльози мене розп'яти Ісус, пробити навуки і нови свої, мене, щоб спасти від вини. То не ця так тримали на хресті, причиняли мій помій. То не святки і не люди, а мій гріх. Хоч минуло з того часу багато літ, я бачу тебе десь забила мене, щоб звільнить і ткайда. То не цяки, та трима.
Слава Богу! На Преображення 4 роки минуло з того часу, як Бог продовжив мені нове життя дарував. Є присутні пастиря на цьому місці, коли ми були на богослужінні на Житомирщині, і мене вкусила ядовита комаха. Хто я хотів, так виносив висновки, хто казав, Бог наказав. Ну, ви знаєте, я четверо людей, які несуть і впускають через кришу у підніжжя Ісуса. А є ті люди, котрі беруть і зразу несуть на кладовище. Але рішення було за Господом. Живий Господь в Ізраїлі. І я знаю, кожна людина, яка б вийшла на це місце, могла б сказати про велич нашого Господа. Це реальність. Хто їх знає, хто переживає. Якщо сказати, що добрий фрукт, то його треба вкусити. І тому потрібно вкусити, як добрий Господь. Але добре вірити, коли нічого не болить. Добре сповідувати, коли не перейшов тієї долини. Але ще більше добре говорити, коли зустрівся з Господом. І навіть от Ігор Володимирович був з нами на Житомирщині. Ми верталися додому, ноги мої вже попухли. І каже, у вас якісь плями такі на ногах. Кажу, то алергія. Це було на Преображення, на другий день служіння. Одно, друге, хрестив Бог духом, ми раділи. І коли я встала провожати людей, я вже не встала з стільця. Ноги мої були розпухші. Ну, ми тому значення не дуже придавали. Мій чоловік каже, треба трохи вдома сидіти. Такий діагноз виніс мені. В 10 годин мене вже забрала машина. Привезли мене на скору. І що ви думаєте, браті і сестри? Перше питання мені задав лікар. А чо ви тут? А я кажу, я й сама задаю питання. А чо я тут? Ну, в реанімації мене вже занесли, боролись за моє життя. Діти стояли на колінах. Я буду так дуже коротко, бо ми в часі. І в ту ніч стояли мої друзі на колінах. Небо наше, воно ніколи не спить. І вчасно приходить Господь, двоє суток, що тільки не ляли в мене і кричали, що вас вкусило, що вас вкусило. Кажу, якби я знала, що мене вкусило, я б тут не була. А до санітарки кажу, слухайте, що вони так всі бігають? Може, то мені треба молитися і готуватися до переселення? А вона каже, як ви так можете казати? Всі борються за ваше життя, воно на волоску. Я кажу, у нас з тими питаннями дуже просто. Зустріч з Господом і ми в небі.
і всі скорбі, всі переживання і хвороби остаються на землі. На ранок до мене йшли врачі, як той музей, і кожний виносив висновок, той те казав, той те, а одна із тих лікарів, що по тій хворобі, каже: «Люба Іванівна, треба берегти свій храм». Кажу: «Збережіть, як Бог не збереже». Але Господь зробив свою працю. А кого, що вкусило, вже всі були під дверима в лікарів. Жив Господь в Ізраїлі. Я нині стою, я була паралізована. Всі сустави мої по пояс, ноги не рухалися. Мене перевертали. Але ви бачите, я сьогодні працюю, я сьогодні свідчу. І я святкую своє нове народження. Якщо ти розчарувався в житті твоєму, а може хвороба скувала тебе, це реальність. Переживіть живого Господа. Він діє Духом Святим на тому місці. А може ти ще не пізнав Господа і десь ходиш окольними дорогами. Тебе кличе Господь. І скоро зазвучить та труба. Піднімайте голови догори. Наближається вибавлення для народа. Молодьож дорога, ви майбутні апостоли, ви вчителя, ви пророки, ви сусуди Божі. Часто люблять казати: «Молодь така, молодь така, молодь». Ні, не така. Ми діти Божі, візьміть той факел, хай загориться огонь пробудження на Україні, хай зазеленіють поля сердечні, хай прийде вибавлення до тих, котрих сьогодні поневолив сатана. Як браття наголошували, потрібна власть, а влада дана церкві. Ми повинні об'єднатися в молитві, ми повинні відкликнутися на той поклик Божий. Ниви пожовтіли, готові до жатви. Ще один коротенький епізод з мого життя. Я була, сиділа на першій парті в школі, тому що я не бачила. Зір мій був дуже такий низький, і мамі сказали мені, що ваша доня найсліпіша в школі. Той час теж були молитви, були пости, і в один із вечорів до нашої хати зайшов Ісус. Сьогодні мені вже минула п'ятдесятка, я ще можу читати без окулярів. Такий Господь знімає окуляри, вирівнює кості, знімає раки. Не думайте, що то було колись. Той Господь йде сьогодні від поселення до поселення, йде від церкви до церкви. Запалюйте огонь молитви. Не такої молитви обрядності, як сьогодні 100 штук вивчають на пам'ять. Одна молитва віри ізціляє больного. Одна молитва віри піднімає грішника і ставить його. І тому не будьте байдужі. Ви не думайте, що ми служимо Богу за якоїсь користі. Ми служимо Богу і за любві. Хай вас всіх Бог благословить. Дякую. Читаю Слово Боже, Івана 21 розділ, з 15 вірша. Коли же вони обідали, Ісус говорить Симону Петру: «Симон Іоні, любиш ли ти мене більше, ніж вони?» Петр говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Пасі агнцем моїх». І що говорить йому в другий раз: «Симон Іоні, любиш ли ти мене?» Петр говорить йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Пасі овець мої». Говорить йому в третій раз Симон Іонін: «Любиш ли ти мене?» Петр опечалився, що в третій раз спросив його: «Любиш ли мене?» І сказав йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус говорить йому: «Пасі овець моїх». Слава Богу, браті і сестри! Сьогодні цей день сотворила рука Господня, і по милості Господні ми є живі, і Бог привів наші ноги на це місце. І від початку, хто стежив за Словом Божим, за братами-проповідниками, які сьогодні говорили від початку цього зібрання, чогось Дух Святий так провадить, я бачу, браті і сестри, всі майже як один говорять про страдання, перед страданнями і про те, як Ісус Христос, браття і сестри, свій час переносив оце випробування, коли звершав останню дорогу на цій землі. Але, браття і сестри, я сьогодні, читаючи місце Слова Божого, яке говорить про Петра і Ісуса Христа, який задавав йому питання. Але я повертаюся назад, браття і сестри, де був момент, коли і Петро казав, що я готовий на смерть, я готовий на все. Але в цей момент, коли Ісуса Христа взяли, то, браття і сестри, було від слова від Господа, від Ісуса Христа. Він заспіває: «Петух, як ти тричі відречешся від мене,
І прийшов момент, браття і сестри, коли Ісуса Христа взяли, коли повели, і Петро слідував за ним, за Ісусом Христом, за тією толпою людей. І в цей момент, коли вогонь був запалений, і підійшов туди, і він іздалі наблюдав за цією всею ситуацією, але ті люди теж наблюдали один за одним. І, браття і сестри, це слово, яке було сказане Ісусом Христом, або звернення було до Ісуса Христа. В цей момент, браття і сестри, воно виконалося тричі, коли відрікався Петро, що він не знає ось із того чоловіка. І, браття і сестри, пройшли моменти, пройшли дні, і в цей момент, коли не раз і не два являвся Ісус Христос, і Слово Боже каже, коли обідали, то там були учні разом зібрані. Але в цей момент Ісус Христос не звернувся до остальних учнів, а чогось свою увагу звернув на Петра, на того браття і сестри, який свій час був разом теж з Ісусом Христом, як і остальні учні, але вони цього не говорили, що говорив Петро, що я готовий на все, на смерть, на все готовий, щоб піти за тебе. Але в цей момент, браття і сестри, Ісус Христос задає питання до Петра: Петро, Симон Іонин, чи ти любиш мене? Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Браття і сестри, паси овець мої. Вдруге це питання послідувало і втретє. Коли задане це було питання, Петро опечалився. Я думаю, браття і сестри, що до нього прийшов цей момент, коли він стояв, коли якраз іздалі, коли якраз Христос звернув увагу і заспівав петух, браття і сестри. Я думаю, що це повстало перед очима його, і з очей його невольно навернулися ці сльози. Цей момент, браття і сестри, його перед очима, но Ісус Христос його не докорив. Я дивлюся, браття і сестри, за ходом цим зібранням, і від початку цього зібрання, браття і сестри, Дух Святий провадить і звертає увагу на гріх, браття і сестри. А цей гріх, браття і сестри, як ніколи, він косить сьогодні людей. І це є, що, браття і сестри, свій час Ісус Христос, який сказав до Петра: слідуй за мною. І він слідував 3 роки і 6 місяців. І ці учні, вони ходили з Ісусом Христом. Він їх повчав. І цю науку Божу вони сягали. І це є, що вони були готові, вони раді були з таким вчителем бути. Але прийшов момент випробування в їхньому житті. І Петро відрікається. Це був, браття і сестри, 2000 років тому назад цей момент був. Але, браття і сестри, я не знаю кого. І коли покликав Господь на дорогу спасіння, може 3 роки, може 2 роки, може 30 і 50 років, і я покликаний, але задаймо своє життя і прожите життя. Скільки раз було в нашому житті, що з нами говорив Господь. І ми говорили: Господі, ми обіцяємо тобі служити в чистій, добрій совісті. Ми складали свою обітницю, але прийшов момент в нашому житті, коли ми, браття і сестри, відрікалися, як сьогодні було зазначено, що йшов і чинив це, що не бажаєш собі, то не бажай другому. Йшов і простирав руку до того чи іншого. Робив те, що забороняло Слово Господнє, і цим приносив біль для Ісуса Христа. І, браття і сестри, ну Ісус Христос, тоді, коли Він звертав на тебе увагу, Він знову тебе, якраз на тебе увагу звертав і казав: чи ти любиш мене? Брате, сестро, сьогодні любов твоя вирівняна в тому, що ти є присутній на цьому місці, і до твого серця промовляє Господь. Або отче, і ти можеш задати питання і сказати: Господи, я люблю тебе, я сьогодні прийшов на це місце. Або отче, де ти перебуваєш силою своєю, де ти перебуваєш владою своєю, ти є присутній на цьому місці, і ти обозриваєш це місце. Я віру, браття і сестри, що Господь не прийшов мимо ні однієї душі, яка стоїть сьогодні перед цим небом і на цій землі. Браття і сестри, Він звернув увагу на тебе і твоє пройдене життя. Як ти йшов сюди, Він бачить, що ти вчора робив, позавчора. Може, ти відрікався, може, носив рани йому, а Він дивиться з висоти неба на тебе. Він тебе не оставляв, а в очі рука його була протягнута до тебе, і рука його привела тебе на це місце, бо Він любить тебе. Алілуя йому! І Він привів тебе на це місце, даби укріпити тебе. І Він не згадує твоєго прошедшого, те, що ти чинив, те, що ти робив, але каже: йди вперед і не оглядуйся назад. Остав це, що ти робив, остав це, чим ти займався, остав це, що ти, або очі, якраз відрікався від мене, а підніми свої очі до неба і
не звертай ні вправо, ні вліво, бо на тебе дивиться небо святе. Алілуя йому, алілуя йому, або ваше Дух Святий і віра, рабода парамечення, алілуя, яку свищан заложив серце твоє, Господь, алілуя, слава йому, і ця віра живає, алілуя, вона робить роботу, бо є живий Господь, який перебуває Духом Святим на цьому місці, і не тільки він перебуває Духом Святим на цьому місці, а він перебуває і живе в серці твоєму, алілуя йому, або ваше, і якщо серце твоє свобідне, і є місце для Ісуса Христа, то уста твої відкриваються, о, або ваше, вони наповняються хвалою, вони наповняються лікуванням, або ваше, і цю їжу, яку приготовив Господь для учнів своїх, не раз і не два вони обідали, і знову Ісус Христос, або ваше, явився до них, або ваше, і ця вечеря є приготовлена для тебе і для мене, і не людина готовила, а готовило небо, алілуя йому, і запланувало це зібрання небо, алілуя йому, і Дух Святий, або ваше, приймів тебе на це місце, і Господь, або ваше, позаботився, дав спокій, або ваше, дав благополуччя, благословив дорогу твою, або ваше, благословив здоров'я тебе, або ваше, ти стоїш, або ваше, що чекаєш, і від кого ти чекаєш, а він сьогодні хоче благословити тебе, алілуя, амінь, алілуя, амінь, його рука є простерта, або ваше, рамана фарамічення, може тривога в серці твоєму, або ваше, на цю тривогу серця твоєго, хоче зняти рукою своєю, це сильний Бог, який має владу на небі і на землі. Алілуя, Авоче, і над твоїм життям. Алілуя йому, він має владу. Гарбана фараменечення, дух віри, кров залята рамана фарамен. Алілуя, Авоче, коли ти піднімаєш очі своє, Авоче, то я відповідаючий. Авоче, я відповідаючий. Я відповідаючий, Господь. Авоче, сьогодні піднімай свої очі. Може, Авоче, тебе, Авоче, слово його, воно обличає. Авоче, може, печаль. Авоче, на Ісус. Авоче, задає тобі питання, чи ти любиш мене? Авоче, чи ти любиш мене? Авоче, чи ти любиш Ісуса Христа? Авоче, який мирав. Авоче, між небом і землею, де були руки його прибити, де були ноги його пробити, де лице його було кровавлене кров'ю. Авоче, за тебе і в мене мирав Син Божий. Авоче, і ти вмер для гріха. А що живуть, то живуть для Господа. Алілуя йому. І якщо ти Господній, і живеш для Господа, Авоче, до облака Боже, воно покриє тебе. Алілуя йому. І сила Божа, сила Духа, воно зійде на тебе. Амінь. Гарбода параболовдес. Кров залята. Грабіля параболовдес. Гарбода чабада главдес. Кров залята рамене парами. Алілуя, яка має велику силу. Помити тебе. Або ваше очистити тебе. Грабіля парами речення. І зробити роботу свою. Рамене парами речення. Або ваше відкривай своє серце. Або ваше відкривай. Або ваше відкривай, не стісняйся. Або ваше скажи. Ісус, я там не так поступив. Я там приніс біль тобі. Я там відрікся від тебе. Або ваше рамене парами. А ваша може з очей твої сльози течуть, але ці сльози бачить небо святеє, а ваша, яке так низько накинулося сьогодні за цим місцем, алілуя йому, а ваша над тим народом, який цей час вибрав Господь і покликав ребене парамент, а ваша, він милостю своєю покрив тебе, він любов'ю своєю покрив тебе, а ваша, і розводить тебе на висоти свої, і а ваша придає кромату твої, для тебе питання неба. Арбада параболовдес. Арбада параболовдес. Кров залята рамана шалані не рейтес. Арбада чивере глезо парабада парамен. Крабіде шалабада параболовдес. Арбада парабада парабада парайзен. Алілуя. Абалоще ребеде парамен. Іде до Ісуса. Абалоще. І приготовив до тебе їжу. Або оце він не хоче, щоб ти пішов з цього місця. Голодний, або оце. І не хоче, щоб ти, або оце. Той, або оце, кий пран не буде. Або оце він хоче, щоб ти напився. Від істочника його кров зов'ята рамаудис. Саламі рекута лафрендес пора глаудис чейнтис. Сембар гендове
Ай, зофрадеєзе. Єс, вєс, вєс, армане сакав беруку тефанджес. Чи паркай зофлойзе фламене ель. От вєс моя для некоторих, котрі стоять на цьому місці. Самбіря гайсо фонде геса флад. На Голгофі єс прощення і єс милость. Синдо глейсо флоте гесо флад. І кров моя має силу для того, щоб прощати і очищати. Синдо глега анду гесо флоте гесо. І от я пройшов великим осмотром на цьому місці. Кита гесо флокан цупва кита. Оглянув кожне серце, кожну душу, посмотрев внутрішність чоловіка. Тикаремен то фаде гесо флад. Многі з вас прийшли з тяжбами своїми, прийшли ко мені. І за флаган цуклайсе флоте. Но не знаю, як це зробити і як прийти. Смирение сердца твоего, иди ко мне с покаянием, а я явлю милость для тебя. Зачем тебе носить эту ношу с тобою всегда, постоянно? Когда от самого начала собрания я говорил тебе, чтобы тебе снять эту ношу. И когда ты это сделаешь, то я приду к тебе и дам тебе радость и покой душе твоей. Храм, бугайсу фрадичайся. Чем занят твой храм? Что делается в сердце твоем? Какие мысли произносятся и приходят в храме твоем? Как нужно сделать великое очищение и освящение в храме твоем? Храм твой есть ты. Сердце твоем я нахожусь Духом Святым. Совесть твоя осуждает тебя о том и другом деле, которое ты соделал. И я сегодня приглашаю тебя прийти ко мне. Я сниму эту тяжесть сердца твоего. Нужно тебе исповедь. Нужно тебе оставить то, что ты делаешь в жизни твоей. Чадо мои, как многие из вас порабощенные. И вы этому не проявляете значения. Чем вы увлекаетесь жизни вашей? Что вы делаете ночью? Чем вы занимаетесь, что включаете в вашей жизни и смотрите? Как порабощил вас дух. Не от меня, но от дьявола. И вы не можете освободиться от этого. Он постоянно преследует вас. И он снова и снова вас зовет к себе. И снова дает вам развлечение в этом, что вы развлекаетесь. Сегодня я дал вам право сделать остановку. Сделайте это его сегодня. Я люблю милость для тебя. Остановись на пути твоем. Рассмотри, распространяй. Где путь хороший? И по нем иди и найдешь покой и мир душе твоей. Я зову тебя сегодня к себе. Я приглашаю под мою руку тебя. Я хочу простерть на тобой и сказать, прощайте тебе грехи твои. Только сделай искренно в сердце твоем. Я зову тебя сегодня в этом собрании. Была причина, чтобы тебе не пойти на это собрание. Но я побудил сердце твое, чтобы быть тебе на этом собрании. И ибо я предназначен для тебя сегодняшний день, для освобождения твоего, для очищения твоего. Итак, народ мой, сделай молитву покаяния, покайся на том месте, и я явлю милость над всеми вами. Сделайте это искренно, и я сделаю искренно для вас. Так говорит Господь. Аминь. Аллилуйя, Дух Святей! Або оча праця Духа Святого! Або оча ревеля фарамен! Люди, сестри! Або оча, хто відчуває в серці своєму, що потрібно покаяння! Піднімайте руки своє! Зараз будемо мати молитву, ревеля фарамен! Або оча, моє присутнє Боже! І Господь хоче дати, або оча! Кремене фарамене чиє розв'язку! Кремене чиє не соромця! Або оча, може йде боротьба! Або оча, в серці твоєму! Що будуть говорити про тебе ті! Які рядом біля тебе стоять, але на тебе дивиться Господь, і він каже до тебе, а може зроби розв'язку, а може я розв'яжу тебе, і ти будеш свободний. Арбала парабала парамен, арбала накатала парабала парамен, лейсо левеля парабеля парамен, алілуйя, алілуйя, Дух Святий, крамене шаламене лекте старабана парабана молодиш, лес парабана парабене лекте торабана парамен, Небо, сила духа, аллилуйя, веренья твоя, аллилуйя, благодать твоя, аллилуйя, Боже, рухнися рукою твоя, аллилуйя, Боже, зборне, Боже, Боже, згора,
хоче на порог повернеться сам, а може не має свободи де молити. Алілуя, до мене передвечає, очисти Господи Боже, очисти Господи серця, рабана парамене, арба отче, рабана парамена, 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 рабана, рабана, парамена, парамена, без парамена, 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 парамена. І тут голос звучить, возвращайтесь, блудні синовя і дочеря, восстановите жертвенники и во времена Сталмена. Настал день, кривит Эгламен, когда я насыщу хлебом дом Израилев, когда придет избавление для многих пленников, и они воспоют песнь хвалебную. Не нужно смотреть, что струны порваны, не нужно смотреть на то, что одежда кремина стамен изношена, ибо я принес переменные одежды на место сие, для того, чтобы одеть тебя, привести в надлежащее состояние, и ты имел участь на брачном пире. Ныне кровя до Сталмена голос глашатая, он идет и стучит до каждого сердца. Неужели не откликнися, неужели твои двери сердечные закрыты? Дух Святой, делай дорогу словом Писания до сердца твоего, для того, чтобы войти и вечерять с тобою. Сколько сегодня разрушенных семейных жертвенников, и разные вопросы решаются немирным путем, в то время, когда небо предлагает мир и покой. Объединитесь, дабы семейные жертвенники возгорелись ярким огнем, дабы возвращались ваши сыновья. Реведу стебели гентолмена, перемены идут, хотя трудно будет с одной стороны, но торжество и радость будет во многих станах. Будут ликовать отцы, будут радоваться матеря, потому что многие чаши молитв, они всколыхнулись от переполнения молитв. Ава отче Ракамин Гестор Венегламина, которые стояли годами перед жертвенником, а ныне идет совет на небе, а ныне идет решение. Жди слова на земле, ибо раньше идет слово, а за словом идет дело. Как важно возраст духовный, потому что много сегодня навязанных вопросов, а для того нужно просить, верведу стебели Гелормена, чтобы не разрывались, чтобы приходил свет с неба на развязку. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Слава. Благословенный ты Бог. Аллилуйя. Благословенно имя Твое, Господи Боже. Або Отче, хай буде кожен його стан, який я присутній на цьому місці. Або Отче, ревне парамен, покається перед тобою, визнає свої недостатки, Боже. Прости, Господи Боже, помилуй. Або Отче, покрий любов'ю своєю, або Отче, як ти свій час покрив Петра, або Отче. Або Отче, я сказав, скажіть Петрові, то я його придворяю, або Отче, ревне парамен. Або Отче, ревне парамен, ти кликав і Петра, Господи Боже, і нас ти покликав сьогодні на це місце, або Отче. Арбана парамен, бо ти нас любиш, або Отче, і не хочеш, щоб хто загинув, а ти говориш, Боже, щоб кожен прийшов до пізнання правди твоєї, алілуя, щоб був сповідний, алілуя, або Отче, щоб мав одежу, або Отче, ту, яку ти дав, Господи Боже, або Отче, висон чистий і правильно святий, або Отче, яку чекає небо, алілуя, або Отче, правильне парамечені, або Отче, благослови Господь, надалі цього зібрання, благослови народ, який стоїть перед тобою, Господи Боже, під цим відкритим небом, а рука твоя є, або Отче, вона опущена на це місце, алілуя, даби благословити, даби зцілити, даби перев'язати рани, арбана, парабана, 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 алілуя, або Отче, і сила твоя, вона подається для уздоровлення, ревана, парабана, арбана, парабана, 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 thank you.
Амінь. Люди куда-то спешат. Среди них я иду, как в пустыне один, и усталые ноги горят. Видит мой Господь, сердце так устало. Сквозь слезы не вижу опять. Если я упаду, то, наверное, мне не подняться и больше не стать. Видит мой Господь, сердце так устало. Чудаки,
Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив, Він не змучується та не втомлюється, і не збагнений розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Алілуя Богу нашому! Благословений Господь, який поміг нам сьогодні бути разом на цьому служінні. І вже багато ми чули Божого Слова. Дух Святий торкався і торкається нашого серця. І так швидко біжить час. І це зібрання іде до закінчення. І літо потихеньку іде вже до закінчення. Немов би сьогодні осінь свої поголоски подала, холодний вже вітерець. Браті і сестри, але я дякую Богові, що літо Господнє благоприємне ще продовжується для України. Ще продовжується для багатьох куточків землі. І кожного разу ми чуємо, там хтось покаявся, там один чоловік, а там 10, а там, можливо, сотня і більше. А чуємо по тих країнах, де особливо сьогодні велике пробудження, де огонь Божий діє в великій мірі, тисячами ідуть до Господа. Слава Ісусу Христу! Царство Боже зростає, бідніє пекло, і то є велика радість для нас. Недавно хтось мені повідомлення прислав на телефон, я не знаю навіть хто це. І там було написано так: наша задача, щоб влаштувати зустріч людини з Богом. Я так прочитав, я не знав, хто це написав, але зразу і відписав. Але для того нам особисто потрібно знати Бога. Амінь? Щоб сказати комусь, потрібно самому знати Його. Мати пізнання Бога. Тоді це слово має силу. Якщо сам не пережив, якщо, можливо, якась завчена теорія, вона не буде діяти. Але якщо сам пережив особисту зустріч з Богом і переконався, який добрий Господь говорить іншому, і воно торкається інших людей, інших сердець. Слава Богу нашому! Хай благословить Господь! Наше зібрання помаленьку йде до закінчення. Я ділюся Божим Словом, коротко, і ми йдемо до молитви. Нехай сьогодні в цьому служінні прославиться тільки Господь. Євангелія Матвія. Читаю 25 розділ, відомі слова для нас з 14 тексту. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1. Кожному за спроможністю його. І відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших. Так само ж і той, що взяв 2. Він ще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І читаю друге місце пісання апостола Павла до Коринтян. Друге пісання, 6 розділ спочатку. А ми, як співробітники, благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Бо, каже, приємного часу почув я тебе, і поміг я тобі в день спасіння. Ось тепер час приємний. Ось тепер день спасіння. Слава Богу нашому! Браті і сестри, Бог дарував нам сьогодні приємний час і приємну можливість. Ми не знаємо, чи буде така ще можливість, але я часто повторююся, що в такому складі, в якому ми сьогодні зібрані, ми не зберемося. Два однакових зібрань не буває. Хтось приїде, хтось поїде, хтось народиться, хтось вічність відійде. А сьогодні саме в такому складі зібрав нас Господь як своїх дітей. Хвала Йому, алілуя Йому, і в Нього є слово до кожного серця. Я вірю, що сьогодні вже багато людей отримали відповідь на питання душі, на питання серця. Можливо, ніхто не міг пояснити, можливо, не могли сприйняти від когось. Але сьогодні Господь ніжним голосом Духа Святого проговорив до серця. Хвала Йому навіки. Мене сьогодні на серці лежить говорити про нашу відповідальність перед Богом. Про нашу відповідальність.
самого початку зібрання. Я був уважний, коли вперше було пророче слово до народу Божого. Там якраз Бог підкреслив, що ми відповідальні за те, що нам вручено, що нам довірено. І ви знаєте, ця думка йшла продовж цілого служіння сьогодні. Браття говорили про нашу відповідальність. Так, Бог благословив нас. І сьогодні питання, народе Божий, що не дав Господь, що не зробив для нас, для нашого життя і благочестя. Але ми сьогодні відповідальні перед Богом за те, що нам вірено, за те, що нам доручено. Батько відповідальний, чоловік відповідальний за сім'ю свою, за дружину і дітей. І прийде час, дамо звіт. Згадую слова однієї пісні. Спитає Бог, зробив що я, щоб з ним була сім'я моя. Спитає Бог. Часом буває, чоловік жалується і каже, мене дружина не хоче слухати, або діти непокірні. Але я хочу сказати, найперше, чоловіче, з тебе Бог спитає, за стан твого дому, за стан твоєї сім'ї. Мені пригадуються слова, де свого часу Ісус нам сказав, виберіть сьогодні, кому будете служити, а я і мій дім, ми будемо служити Господеві. Хвала Богу нашому, це сказав священик сім'ї, відповідальний за свою сім'ю, за своїх дітей, за своє насліддя. Хай сьогодні Бог допоможе, можливо безпечне серце стало, можливо сьогодні робота, гроші, заробітки. А в якому стані сім'я твоя, а чим займаються діти твої? Як важливо звернути на це увагу, спитає Бог. І прийде час, коли прийдеться дати звіт перед Богом за своє життя, за життя сім'ї і так далі. Звичайно, служителі Божі відповідальні за те діло, яке їм вірено. Мені подобаються слова, коли свого часу сказав апостол Павло, що я підв'язався добрим подвигом. Я віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь. І не тільки мені, але тим, які полюбили явлення Його. Підводив підсумок свого служіння. Прийшов час переходу, прийшов час зустрічі з Господом. А він має утіху, а він має задоволення, тому що благодать Божа в його житті звершувала працю свою. Хвала Богу нашого. Відповідальність. Як це важливо. Любі друзі, я читав друге місце, де каже апостол Павло, дивіться, щоб благодаті Божої ніхто не брав надаремно. Надаремно. Виявляється, є такі моменти, коли люди беруть Божу благодать в своє життя, коли чують багато Божого слова, коли бувають на молитві, там, де діє Дух Святий, а потім йдуть своєю дорогою, а потім свої напрямки, а потім свої бажання. Але, знаєте, не можна брати надаремно. Я розумію, що тато і мама слідкує, щоб діти даремно грошей не тратили. І порою звіт потребують. А де ти розтратив? А що купив? А що придбав? І буває, навіть діти наказані. Це земне, це те, що проходить. Це те, що ми сьогодні чули, що обезцінниця. Браття і сестри, а Божа благодать, яку ми отримали даром. Не платили, можливо, чогось, правда ж? Дав Господь даром. Я пригадую цю пісню. Нам Отець спасіння дав. Даром, даром, даром. Нам повторюється багато. По правді, Господь заплатив там на хресті. Заплатив кров'ю своєю. Заплатив стражданнями, щоб сьогодні дати для церкви благодать свою. Алілуя Богу нашому. Але сьогодні, прийнявши благодать, що ми сьогодні предоставимо перед Господа? Яка сьогодні віддача? Які плоди сьогодні в нашому житті? Щоб ніхто не брав надаремно. Бо цього приємного часу я почув тебе і поміг тобі. Ось тепер день благоприємний. Ось тепер день спасіння. Любі друзі, хай поможе Господь. Ми відповідальні за те, що нам вірено. Свого часу Мойсей, вождь ізраїльського народу, який Бога любив, який так потребував присутності Божої. Він сказав, Господи, якщо ти не підеш з нами, не виводь нас, не виводь. Він розумів, що перед ним відповідальність, перед ним народ Божий, і потрібно вивести цього іга єгипетського із цього рабства. І пішли. Але був один момент, яка відповідальність. Навіть ми співаємо пісню, винні я вірі святості моєї. Зато вам не войти на ту землю, великий Мойсей і Аарон. Любі друзі, відповідальність, правда, був послушний Богові, був самий такий лагідний, каже Боже Слово, але яка велика відповідальність, не явив святості один раз
і як поплатився. Любі друзі, багато вірено, багато і спитають. Так каже Боже Слово. Якщо пізнав Господа, якщо пізнав Божу благодать, ти є відповідальний за це. І ще одне, на що я хотів би звернути увагу. Ми відповідальні за час, який Бог дав для нас, любі друзі. Я так розумію, що Україна, яка має сьогодні таку велику свободу для проповіді Євангелія, відповідальна перед Богом. Відповідальна Церква Божа. Як той час буде використаний? Сьогодні утиски, сьогодні переживання, сьогодні нові-нові повідомлення приходять, помоліться. Там браття сидять в неволі за проповідь Євангелії. Там ув'язнили служителя, сім'ю його і так далі. А ми сьогодні вільно зібралися на Рівненщині і проповідуємо Слово Господнє і звіщаємо про діла Божі. Алілуя Богу нашого! Але ми відповідальні за той час і за цю можливість, яка дарована Господом нашим. Любі брати і сестри, всі присутні на цьому зібранні, ми відповідальні за це зібрання, яке дав нам Господь. Ми сьогодні вже багато почули Слова Господнього. Ми поїдемо і підемо дорогами своїми. А як далі життя буде вести? А як далі напрямки наші будуть? Ми відповідальні перед Богом. І в об'явленні Іоанна Богослова є написано таке слово: «Я дав їй час покаятися». Я дав їй час. Відмірено Богом час для покаяння. Знаєте, люди порою думають, що той час буде завтра, буде і післязавтра. Якщо не на тому служінні, а можливо в цьому році ще буде одне в збужі, а можливо в іншому місці, я ще зможу покаятися. В таких моментах я говорю: друже, а якщо тобі Бог не дасть покаяння? А якщо таке, а хіба таке можливо? Можливо. Ми співаємо таку пісню: Ісус був близько і ушов. Був дуже близько. Браття сьогодні говорили з самого початку: шукайте Господа, поки можна знайти Його. Кличте Його, як Він близько. Чуєте, як Він близько? Вертимей не помилився, коли почув, що хтось іде, натовп іде, почав запитувати: а хто це? Ісус, Назарянин, і почав голосно гукати: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене, помилуй мене. Заставляють мовчати, а він кричить, а він вигукує. Ісус був близько. Якби Вартимей того часу не використав, залишив бися далі сліпим. Чуєш, друже? Якщо сьогодні дотик Духа Святого до серця твого, до твоєї душі, і ти не відкриєш двері серця, залишишся далі духовно сліпим. А ворог чекає, а ворог чатує і поставив сітки свої, щоби уловити в неволю свою. Тому сьогодні прислухайся до голосу Духа Святого. І є таке одне місце, написано є про одного царя. На російській мові там так звучить: ти пропустив условленное время. Ти пропустив той час, який дав тобі Господь. Пропустив, не використав. Згадується мені одна розповідь про одного єврея, якому не раз віщали про ім'я Ісуса Христа, про спасіння, про дар Божий звіщали. А він це так легковажив, легковажив. І ви знаєте, одного разу він почув, що ото скоро прийде Господь. Ото вже останній час. І злякався. І щось там сталося в його серці. А що, якщо я не встигну? Настільки тривога в його серці, що не було ні сну вночі, не було спокою ні вдень, ні вночі. І ви знаєте, він вирішив: завтра субота. Напевно, що віруючі збираються по суботах, так як він був навчений з дитинства. Піду і буду каятися. Але це була субота. Він прибігає до дверей молитовного будинку, відкриває, дивиться, вже та година, закрито. І раптом голос пролунав там всередині: ти спізнився. Кликав тебе Бог, говорили тобі, віруючі люди, ти не хотів слухати, ти спізнився. Він почав голосно вигукувати, почав кричати, почав кликати, нікого немає. Почав дуже сильно стукати в двері: відчиніть, ніби хтось там є. І тут сторож прийшов: що з вами? Скажіть, що сталося? І він бачить, що такий неспокій цей чоловік робить, вже навіть хотів службу охорони викликати. Але він сказав: я хочу покаятися. Де віруючі? Де церква? Я хочу покаятися, я хочу Богові служити. Сторож відповідає, каже: завтра прийдіть. Богослужіння відбуваються в нас в неділю, а не в суботу. Він пішов додому, стривожений. Не було сну зовсім цієї ночі. Він зранку прибіг, не чекав закінчення, впав на коліна і покаявся перед Богом живим. Використав той час, який дав йому Господь.
Брате дорогий, дорогий друже, юначе, дівчино, ти думаєш, я ще встигну, ще буде той час, а сьогодні, можливо, востаннє до твого серця говорить Дух Святий на цьому місці. Алілуя, амінь. Не пропусти того часу. Не пропусти, щоб Ісус не відійшов від тебе. Щоб потім не томився душею своєю. Щоб не плакав. І буде вже пізно. Прийде той час, коли двері закриються. Прийде той час, коли прийде Господь. Як я читав перше місце з Писання. І він потребував цього звіту. Одному 5 дав, довірив. Потребував ще 5. Іншому 2. А той, який мав одного, сховав срібло пана свого. І нічого не повернув йому. І ми знаємо, яка була його доля. Прийшов господар порахуватися з рабами своїми. Браття і сестри, ми живемо останній час перед приходом Ісуса Христа. І в скорому часі підведеться підсумок. Станемо перед Богом живим і дамо відповідь за життя своє, яке ми жили перед Отцем Господнім. А зараз я прошу до молитви усіх. Ми будемо призивати знову ім'я Господнє. Давайте шукати місце для Господа. Я хотів би, щоб віруючі люди, християни, дорогі браття, сестри, хто сьогодні працює на ниві Божої. Якщо ви пропустили якийсь час, легковажили, кайтеся перед Господом прямо зараз. Боже, ти мені довірив. З дитинства в моїй хаті були молитви за хрещення Духом Святим. Я приймав твою благодать. А як сьогодні? А як сьогодні життя твоє? Як сьогодні дорога твоя життєва? Рівняй стежку для Господа швиденько. Забирай каміння, чуєш? Цар над царями гряде. Халілуя, амінь. Ви відчуваєте працю Божого Духа, відчуваєте працю святої благодаті Божої. Відкривайте серця для Господа. Я звертаюся до християн, хто сьогодні хоче каятися за час пропущений. Можливо, брали благодать Божу надаремно. Піднімайте ваші руки. Це звернення до християн, до віруючих людей. Кайтеся перед Господом. Ваше покаяння приймає Бог. І скажіть, Господи, вже тепер не для себе, не для когось. Хочу жити для Тебе, не пропустити цього часу і цієї можливості. Іде молитва церкви, іде молитва народу Божого. Дорогий друже, сьогодні Бог дає тобі час для покаяння. Сьогодні час милості Божої. Прийди до Ісуса Христа. Можливо, сьогодні ця різка підведеться. Можливо, сьогодні востаннє голос пастиря звучить до твого серця. Відгукнися, тебе кличе Господь. Як свого часу голос був до Адама. Адам, де ти? Адам, де ти? Я сховався, не сховаюся від лиця Всевишнього Бога. Він той, який вчора, сьогодні, і повіки той самий Бог. І вверху, і на землі, і під землею. Він бачить тебе. Він бачив життя твоє вчора і третього дня. Батьки не знають. Ще служителям невідомо. А він вже знає, він бачить боротьбу в серці твоїм. Сьогодні день твого покаяння, щоб не почув ти голосу. Ти пропустив условленое время. Ти пропустив условленое время. Хай не буде так. Сьогодні час благоприємний, сьогодні день покаяння. Молимося, браття і сестри, хай діє сила воскресіння. Халілуя, амінь. Цей син мій був мертвий і ожив. Пропадав і знайшовся, втішився батько. Сьогодні не один батько втішиться, і мама, коли побачить повернення сина свого і дочки своєї, амінь. Молиться церква, молиться народ Божий, і речі люди, які піднімали руки, опустіть зараз. А тепер звернення до тих, хто хоче покаятися, хто хоче за своє життя посвятити для Бога, продовжується молитва. Піднімайте руку, хто сьогодні хоче час використати. Бачу, як швиденько руки піднімаються, і там на дорозі тебе бачить Господь. Я вітаю тебе з покаянням. Я вітаю тебе, весна прийде в твоє життя і в серце твоє. Алілуя, амінь. Піднімаються руки. Небо радіє, коли один грішник кається, а коли десяток, а коли сотні. Алілуя, амінь. Слава Ісусу. Будь ласка, хто підняв руку, швиденько приходить допереду. Дозвольте їм проходити. Будьте уважні. Давайте будемо ловцями людей. Чуєте? Церква, сестри, брати. Будьмо уважні. А молитва хай не змовкає в народі Божому. Це біжать ті люди, які не хочуть пропустити часу благоприємного, який Бог дав для них. Тому що в скорому часі звіт. Чуєте? В скорому часі звіт перед начальником життя, перед творцем неба і землі, всього видимого і невидимого. Звіт досиш. Це не земний начальник, якого можна обманути, схитрувати, злукавити. Але той, який знає рук думок твоїх, який знає наміри серця твого, дасиш відповідь перед ним. Моляться батьки і матері, плачуть сьогодні перед Господом. І кожна молитва і сльоза пораховані Богом. Алілуя, амінь. Дозвольте, вони проходять. Число поповнюється і поповнюється. І там на дорозі
Дух Святий робить роботу. Може, ти подумав, я стану здалеку, щоб мене не бачили. Тебе бачить Господь. Швиденько біжи, віддав тобі сьогодні покаяння. Це твоя можливість, це твій час. А що, якщо завтра візьме і обмане? А що, якщо завтра візьме, не прийде? Будь ласка, молоді люди, хлопці і дівчата, вас кличе Дух Божий сьогодні. Для вас приготовлена нова дорога, нова одежа. Спіши до Ісуса. Твоє місце може зайняти інший. Якщо пропустиш час, якщо пропустиш можливість, Дух Святий шукає там, по перехрестках, по ізгородях. Прийдуть ті люди, прийдуть ці каміння, які воскреснуть для нового життя і будуть Богові служити. А де будеш ти? Ти з дитинства знав Господа. Мама твоя молилася за тебе. Твої хаті молитви були. Бог ісціляв. А сьогодні йдеш широкою гріховною дорогою. Сьогодні день твого покаяння. Халілуя, амінь. Я відчуваю приплив сили Божої на місці цьому. Небо відкрите. І Божа благодать спасає сьогодні десятками людей. Слава Ісусу. Пишать молоді хлопці і дівчата, поневолені всяким гріхом і беззаконням. Сьогодні вибавлення. Сьогодні звільнення, сьогодні розв'язка в їхньому житті. Душа їхня заспіває, може сонця не бачили, може ніколи не чули, птахи співають, тому що гріх зв'язав. Сьогодні вибавлення, сьогодні свобода прийде в життя твоє. Ще йдуть молоді люди, хлопці і дівчата, будь ласка, приходьте. Батьки і матері, ваші діти йдуть. А вам що, не треба покаяння? Є на цьому місці батьки, які ще не покаялися. Швиденько спішіть, вас кличе Дух Божий, щоб не опізнитися, щоб не було пізно. А може ти в похилих руках, можливо, на скронях семена життя прожити. Релігійний чоловік, а Бога не знаєш, а живого Бога не пізнав. Тебе сьогодні кличе Бог на цьому місці. Він звільняє від алкоголю, від залежності куріння, від всякої розпусти. Він звільнить тебе і очистить серце твоє. Алілуя, амінь. Я прошу молитву церкви. Я прошу молитву народу Божого. Дайте місце Духу Святому прямо зараз. Амінь. Час відповідальний. Чуєте благословіння чи прокляття? Добро чи зло? Вибирай сьогодні. Вибір перед тобою. А церква молиться, сповнена Духом Святим. Іде молитва до неба. По молитві церкви падають кайдани гріха і беззаконня. Алілуя, амінь. Подивіться, біжать. Біжать, стомлені гріхом і неправдою, їх кличе Господь. Слава Ісусу! Дозвольте, хай проходять. Є ще місце є. Бог кличе ще тебе. А завтра може бути останній грішник війде з поганського народу. Спасіння повернеться до Божого народу, до Ізраїля. Пізно буде тоді кликати тобі сьогодні. На цьому подвір'ї Бог дає тобі шанс і можливість. Дозвольте їм проходити. Їх кличе благодать Божа. Облисні змії плачуть перед Богом. Це весна. Їхнє серце прийшло. В їхню душу прийшло. А молитва продовжується. Я просив, щоб вони були безпечні. Чуєте? Ми відповідальні за покаяння людей на цьому місці. Халілуя, амінь. Дай місце Духу Святому. Не дрімай, не спи. Час боротьби, чуєш? Дай місце Духу Святому в серці твоїм. Нехай ходатайствує. Ще одна душа. І радість на небі. Ще одна душа. І ще радість. Це праця Господнього Духа, Божої благодаті. Хто ще спізнився? Хто ще не встиг? Дозвольте, проходьте швиденько. Я сьогодні чув пророче слово. Блудні сини і дочки, де ви є? Можливо, був колись час вашого покаяння. Ви відступили від Господа. Прийдіть сьогодні до Ісуса Христа. На вас чекає Господь. На вас чекає небо. Столи приготовлені. І батько буде тішитися. І скаже, це син мій. Він був мертвий, але вже живий. Пропадав і знайшовся, і була велика радість. Алілуя! Алілуя Ісусу! Продовжує молитву, тому що хмара Господня ще стоїть на місці цього. Дощ Божий проливається. Будь ласка, кого там ще кличе Господь? Проходьте швиденько. Хто б ти не був, чи лікар, чи вчителька, твоя душа потребує спасіння, потребує милості Божої. Спіши швиденько до Господа. Бо всі зрішили і позбавлені слави Божої, отримуючи оправдання в Ісусі Христі. Алілуя, амінь. Вони вже плачуть на колінах перед Богом. Вони вже сповідаються перед Ним, відкривають серце своє. А ти ще томишся, а ти торгуєшся з Богом. А ти відкладаєш і думаєш, що то буде ще колись. Не обманися, я прошу тебе. Сьогодні твій час і твоя можливість. Алілуя! Хай прийде перемога в кожне серце. Перемога від Господа для слави Ісуса Христа. Алілуя! Вже більше, як 50 людей.
А Господь продовжує працю свою. Слава Ісусу! Алілуя! Божа благодать трудиться далі. Прислухайся, дорогі друзі. Молимся, брати і сестри, молимся. Йде молитва, чуєте, йде боротьба. Це є духовна війна. Усилює молитву, хай Господь сьогодні розриває кайдани. На тебе чекає Господь. Може, тебе сатана прив'язав? Але сьогодні тут є звільняючий Ісус. Іди до Нього. Молимся, брати і сестри, молимся. Я бачу, йде духовна війна. Є ще багато таких, які Бог сьогодні хоче випустити на волю. Прощення дати, чуєш? Гріховний тягар здушив твої груди. Але Бог тебе хоче простити, звільнити. Чи то ще підходять. Ми молимся, брати і сестри. Піднімайте очі до неба. Піднімайте очі до неба, хай Дух Святий працює сьогодні. Спасає Бог, чуєте, іде праця Господня. Молимся, брати і сестри, молимся, продовжуй молитву. Хто ще не увійшов в ковчег спасіння, піднімай свою руку. Може, ти не можеш йти, піднімай руки. Ще, пускайте до хлопчини, пускайте, давайте дорогу. Давайте дорогу, молимся, чуєте, брати і сестри, усилюється молитва, іде звільнення. Дух Святий рятує. Ще проходять, ще не всі. Чуєте, ще не всі. Усилюю молитву, брати і сестри. Молимся. Ще підходять дівчата, ще підходять хлопці. Молитва до неба, ще одна душа вирвана. Із того рову погибелі. Ще там ідуть, ще пускайте. Брати і сестри, молитва віри багато може, ще пускайте там. Чуєте, я чую, тут святий каже, ще є не спасені. І вони йдуть, ви бачите, Дух Святий веде. Пускайте того хлопця там, пускайте. Молимся, брати і сестри, ще каже Господь, ще є. Є такі, які прив'язалися, стоять на місці. Мучаться у своїй душі, а не можуть вирватися. Чуєш, тебе чекає Господь. Біжи сюди. Ковчег спасіння. Молимся, брати і сестри, молимся, дайте волю Духу Святому. Алілуя, ще двері відчинені. І Бог рятує. Ще там пускайте, ще пускайте. Пускайте, будьте чуткими. Брати і сестри, іде молитва. Ще схиляються хлопці, ще там проходять. Ще є старші. Ще там ліворуч проходять. Пускайте, брати і сестри, молимся. Дух Святий продовжує працю, молимся. Іде молитва, брати і сестри. Ще проходять. Проходять здалека звідти, а ми молимося. Молимося, брати і сестри, іде молитва. Як потрібна молитва церкви. Підніміть руки молитви до Господа, народ Божий. Іде боротьба ще за багатьох людей на місці цьому, які прагнуть звільнення свободи Христової. Ще одна молитва і ще одна перемога. Багато молитви, багато сили. О, як сьогодні став дефіцит молитвенників. Як сьогодні став дефіцит тих людей, які наповнені Духом Божим. Амінь. Свого часу запитали одного проповідника, скажи, в чому секрет твоєї проповіді, що стільки людей кається і отримує уздоровлення. А він сказав, ідіть, я покажу вам. І коли зійшли в підвал, то він показав тих стареньких бабусь, які стояли на колінах і молилися Господу. І Боже помазання сходило. Усильте сьогодні молитву, та діє Божа благодать. Ще схиляються коліна перед начальником життя, перед Творцем неба і землі. Молимося, браття і сестри, владна молитва церкви йде, розриваються окови. Ворог сьогодні буде посоромлений, тому що Дух Святий на місці цьому, вогонь Божий, розгоряється. Отам цілою групою хлопці йдуть. Може, вона компанія. Вчора ходили на інші справи, а сьогодні Дух Божий кличе їх до себе. Дозвольте їм, хай приходять. Є ще місце. Церква готова зустрічати. Церква готова приймати нових і нових людей. Нехай спасаються душі. Хай Дух Господа, Він любить їх. Вас любить Господь. І ми вітаємо вас любов'ю Господа. Ті, які вже вийшли. Хай Бог вас благословить. Не що і наше, як свято перемоги в вашому житті. Слава Ісусу, коли рука Господня запише твоє ім'я, будуй гущуття. Коли прийде перемога, щезне всяка темрява.
світло прийняв життя Твоє. Алілуя, амінь. Слава Ісусу. Ми чуємо, як ковитає Твій Дух Святий, правда? На місці цьому, як для дальше праця Божої благодаті. Швиденько, хто ще не встиг, останній запит, можливо, ми йдемо до молитви. Він чекає на Тебе. Швиденько, спіши такі, як Ти є. Він дасть Тобі прощення. Він очистить серце Твоє, душу Твою. Вона заспіває пісню хвали для Господа. Алілуя. Слава Ісусу, ми наближаємося до молитви. Ми будемо дякувати Богові за кожного, хто вже схилив коліна свої. Ще не пізно. Біжи, тебе пропустять. Тебе чекає Господь. Тебе чекають батьки твої. А тебе чекає церква твоя. Алілуя. Біля 70 вже схилили коліна свої перед Богом. Хвала Йому. Ми будемо дякувати Господу. Звичайно, ми нікого не заставляємо. Але коли кличе Дух Святий, ми не можемо мовчати. Я так розумію, що кличе проповідник доти, доки кличе Дух Святий. Замовкне голос Духа Святого, відлунає остання проповідь, заспівається останній псалом, і двері закриються. Закриються. А сьогодні час милості Божої. Хвала Ісусу. Ще приходять люди, дозвольте їм пройти. Молимося, брати і сестри, праця Божа ще не закінчена. Ще хвиля Божої благодаті пішла по народі. Алілуя, амінь. Нехай біжить. Для нього приготовлений уділ від Господа. Слава Ісусу. Алілуя. Дідусь, бабуся, Бог не буде спасати по стажу. Якщо ти не примирився з Богом, це час для тебе, для твого покаяння. Спіши швиденько. Хай благословить Господь. Ми готові вже дякувати Богові, правда? Ми готові прославляти Його. Ще дівчина біжить. Дозвольте, їх і проходить. Алілуя, слава Ісусу. Хвала тобі, Господь. Проходь швиденько. Ми готові за тебе молитися. Хвала Ісусу. Йдемо до молитви, брати і сестри. Під час молитви, хто ще бажає, то ваш час, ваша можливість. А ми, як церква, піднімемо голос молитви до неба. Хай прийде звільнення в ті серця, чуєте? Щоб вони навернулися від темряви до світла, від влади сатани до Бога. І вірою в нього отримали жереб з освяченими людьми. Алілуя! Хай цей час до того серця, яке схилене перед Богом, сам Господь засвідкує. Я пригадую, я чув радіопередачу ще колись. Свідоцтво про одну наркоманку, яка була в зібранні, її ж життя згасало. Хтось сказав, але це не випадково, іди в зібрання. Послухай Божого слова. Диявол показував, що її немає вже змісту для життя абсолютно. Вона прийшла в зібрання. І ви знаєте, коли Господь торкнувся її серця, вона почала плакати. Вийшла допереду, впала на коліна, почала молитися. Молилися за неї служителі, церква Христова. І вона вже потім свідкує, коли я вийшла, стала на коліна, я почула, як голос проговорив до серця мого. Голос почула. Ти прощена. Алілуя. І цей Дух свідкує Духу нашому, що ми діти Божі. Так написано в Євангелії. Давайте ми так помолимося, щоб ми зараз в серці відчули прощення від Господа. Свідоцтво від Бога. І пішли за Ісусом Христом, живучи в обновленому житті. Амінь. Молимося. Слава вновь грядущому! Алілуя! Господь, це подвиг душі Твоєї, це подвиг жертви Твоєї, яка принесена один раз на всі віки, на всі часи. Я дякую Тобі за кожного, хто коліна свої. Я дякую Тобі, Господи, що праця Твоя ще продовжується, і Ти ще кличеш до покаяння і до звільнення людей. Слава Тобі! Слава Тобі, Ісус! Я прошу Тебе, прости їхні гріхи. Війди в їхнє серце, очисти від всякого беззаконня. Іменем Ісуса Христа, хай всяка темрява відійде від них. Хай щезне, хай світло Твоє, Боже, освіти життя їхнє.
серця їхні, Господи. Хай прийде звільнення, щоб вони тобі служили щирим серцем. Благословляє їх іменем Твоїм. Ти їх благослови. Візьми в руки свої і веди дорогою Твоєю. Слава тобі за силу воскресіння. Слава тобі за покаяння цих людей, за навернення. Веди далі, Господи, наповняй Твоїм благодаттю їхнє життя. Тобі хвала, честь, поклін, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати та сестри, давайте ми скажемо славу нашому Господу. Я не буду читати Слово Боже, але на пам'ять скажу один стишок книги Єремії, 31 розділ, 25 стишок. Що там говориться? Я напою всякою душу утомленою, і я посвящу всякою душу скорб'ящою. Амінь. Алілуя. Може, ти втомився, може, ти вже скорбиш, горе, біді, нещасті. Може, не раз ти, сестро і брате, не бачиш сну от гора, біді і нещастя, яке посіжає твій дом. Або горе от твоє тіла, де хвороби, біди, де сьогодні сильно прогресує рак і так далі. Сьогодні є на тому місці Господь Ісус Христос. Амінь. Він лікар з лікарів, врач над врачами. Він є хірург по невозможному. Слава нашому Господу. Він дає милості і благословіння. Щоб мені прийшлося багато вам говорити о милості Божій, то ще прийшлося, мабуть, такі 5 зібрань бути. Але, друзі, дорогі, брати казали, Господь є з нас Бог живий. Амінь. Алілуя. Хвала Богу. Одна жіночка кричала мені на базарі, остановіться, Харитонович, остановіться. Я остановився і каже вона, мені люди сказали, що ви щось знаєте од раку. Подивіться на мою грудь, вона як футбольний м'яч. Що скажете ви, скажіть. Я кажу, я нічого не знаю од раку. Господь знає все. Жіночко, Господь сказав, коли маєш нужду твою, вийди в кімнату твою, закрий двері за собою. Помолися йому тайні, він тобі воздасть явно. Тобто зараз підеш додому, скажи, комнаті твої, коли ти закриєш двері, як тебе звати? Розкажи всі гріхи твої для Ісуса Христа. Розкажи всі твої беззаконія. І почни просити Господа прощення. Коли ти будеш просити прощення, в тебе появиться радість. Не здумай вставати з колін. Не здумай. Дальше молись. Дальше продовжай молитися. Іоанн говорив на Ісуса Христа, ви будете хрестити Духом Святим і вогнем. Жди огня, чуєш? Хтось на тебе, як вилюкається, відро води гарячої, серце на твоє тіло, оцей огонь спалить в твої метастази, і грудь твоя стане на своє місце, каже вона. Слухайте, то так скоро, ну, просто зробити? То так. Я зараз йду вдома зроблю. Іди. І вона побігла, друзі, дорогі. Пройшло десь, не знаю, скільки времени, може, неділю, може, чуть більше, менше. Знов кричить, яка та жіночка. Остановіться, Картонович, я остановився. То вона, гляньте, на мою грудь, вона така сама, як друга, і мене Бог зцілив. Я так зробила, як ви сказали. Амінь. Алілуя. То вона зовсім не віруюча жінка, друзі, дорогі. А Бог є здоровим. Ти більше ти, сестро і брате, повір, що Бог наш є живий. Амінь. Написано ще на Писанні, коли Дух Святий зійшов на сара Саула, то він став другою людиною. Амінь. Помінялася його совість, помінявся його характер. Сьогодні, брати і сестри, огонь Господь зійде на твоє тіло і поміняється тіло твоє. Амінь. Алілуя. Воно було хворе, а зараз стане здорове. Амінь. Алілуя. Славте Господа. Амінь. Алілуя, ждіть огня Господа, Ісус Христа, ждіть зараз, амінь. Хто є хворий на цьому місці? Я прошу вас, підніміть ваші руки, щось вам скажу. Є багато руки, ліс рук. Оці руки ви положіть на хворі місця ваші. І забудьте водомить за ваші хвороби, амінь. Вони ще не зараз ці хвороби, водомить, забудьте з ваші хвороби. Я вас прошу, коли будете покидати цю територію молитва дома, забудьте свої хвороби. Амінь. Вчора тисячу раз
Я здорова, я здоровий. Мене Бог зліковав. І ти будеш здоровою. Амінь. Я призиваю вас до щирої, відвертої молитви. Я призиваю вас протистояти дьяволу твердою вірою. І він цей дьяволу біжить. Амінь. Алілуя. Що таке рак? Це дух сатани рака. Так мені хочеться сказати. Це дух сатани. Він приходить до людини ще раніше, коли вона не знає. І свої корні пускає. Корні пускає невірія. Корні пускає сумніння. Корні не пускає страха смерті. А ти їй показує, де його голова є. Коли ми будемо молитися за його голову, чи не буде? Сьогодні давайте ми всі корні, всі уничтожимо. Ім'я Ісуса Христа. Корні невірія. Корні сумніння. Корні страха смерті. І ти будеш здоровою. Амінь. Метастази твої сохнуть. Ти будеш здоровою. Кіски ти будеш здоровим. Всі нудості будеш здоровим. На цьому місці Господь. Амінь. Алілуя. Опускайте ці руки на хворі місця. Вложіть. Іде молитва. Братя молиться. Служиття молиться. За твої благословіння, за твій ніжний дотик до кожної душі, до кожного тіла, до хворих місць, Господь. Слава тобі, вічна хвала тобі. Хочеться закінчити словами ангельськими. Ти достойний слави, амінь. Ти достойний слави, амінь. Алілуя. От кожної сестри, от кожного брата, амінь. От нас, вірі. Ти достойний слави, амінь. Ти достойний слави. Аллилуйя тебе!
Отець, Син і Дух Святий.